Найбільша ядерна катастрофа в світі, найбільш смертоносні ядерні навчання в світі, найбільша кількість авіакатастроф, голоди і голодомори в найбільш плодородних регіонах світу, найбільш абсурдні техногенні аварії, причини яких десятиліттями приховували або так і не знайшли. Це все про Совєтський Союз, країну, в якій літаки не падали, реактори не вибухали. Та що там сказати, країна була така чудова, а стрій був таким передовим, що там навіть землетруси не відбувалися. Це відео буде про те, як через неефективну економічну модель, соціалістичну бюрократію та комуністичну ідеологію гинули і гинуть тисячі, сотні тисяч людей і гинуть до сих пір. В принципі, сьогоднішнє відео можна було закінчити прямо таки тут же. Тому що сам СССР був катастрофою – економічною, соціальною, психологічною, демографічною для десятків країн та сотень мільйонів людей, від якої постраждали кілька поколінь і ще кілька постраждають. І сьогодні ми розберемо, як формалізм, соціалізм і тотальна присутність держави, неефективної держави, у всьому справді вбиває людей. І звісно, обов'язково покоїться відео тим, хто розповідає, от раніше був порядок, не то що зараз. Всім привіт, ви на каналі «Останній капіталіст». Дякуємо всім, хто нас підтримує. Якщо ви маєте таку можливість, теж можете це зробити за посиланнями в описі. Дякуємо всім, хто подобає наше відео, ставить коментарі, розповсюджує і, звісно, дивиться. Всім вам велике дякую. Поїхали! Насправді, заради цього порядку Совок пожертвував всім. Монополізував суспільний і громадський простір, знищив незалежну пресу, бійців всі партії, крім комуністичної, розстріляв мільйони людей, затис все населення цієї країни в лещата КГБ, вирощував зазомбованих людей ще з дитячого садочка, але так нічого і не добився. В Совку не було жодного порядку, і страшні речі, про які зараз піде мова, цьому найкраще підтвердження. Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. Одразу зазначимо, що ми не будемо говорити про завчасно сплановані катастрофи вбивства людей під час тих ж самих голодоморів. Ми будемо говорити про техногенні провали, про провали транспортного характеру тощо, які свідомо привів Совєтський Союз. І спочатку про визначення. Аварія – це позаштатна ситуація, якої б не мало статися при нормальному функціонуванні обладнання чи проведенні того чи іншого процесу. А катастрофа – це та ж сама аварія, тільки з фатальними наслідками. З наслідками смерті багатьох людей. І катастрофи в СССР траплялися тотально і повсюдно. Ще у 30-х під час сталінської індустріалізації смертей на виробництві було так багато, що іноземні спеціалісти, зокрема такий собі керівник шахт Джон Літлпейдж, розробили спеціальні правила роботи і техніки безпеки, бо і того не було. Про це у нас є окреме відео, можете подивитися його, і посилання буде в описі до цього відео. І можна задатися питанням, подумаєш, велика смертність на виробництві. Людей борили голодом спеціально, а тут якісь виробництва і якась летальність там. Але явище було максимальне, масове. Загалом СССР насправді наздоганяв і наздогнав по певним показникам розвинені країни. Уявіть собі, в багатьох галузях його ефективність була куди менша, ніж їхніх капіталістичних супротивників. Але от якраз в катастрофах і аваріях Совєтський Союз справді досяг надзвичайних результатів. В СССР відбували значно більше смертоносні землетруси, хоча зон сейсмічних активностей тут менше, ніж в західних країнах. В СССР після Другої світової, коли почалась ера комерційної авіації, і до кінця Союзу сталося більше авіакатастроф, ніж в будь-якій західній країні. Навіть у США, хоча авіарух в СССР був меншим. В Совку сталися найбільш страшні техногенні ядерні катастрофи, які офіційно за міжнародною шкалою INF визнані найбільш смертоносними, зі світовими наслідками, що на кілька пунктів переважає аналогічні аварії у США чи Великій Британії. Зараз ми розберемо кожен з цих випадків. Причому в інформаційному просторі СССР, звісно ж, все було чудово, нічого не відбувалося. Зазвичай могли бути якісь невеличкі примітки, і на кшталт сталася позаштатна ситуація. Власне, так і відбулось з найбільшою ядерною катастрофою у світі. Від Совету міністрів СССР. На Чорнобильській атомній електростанції произошла аварія. Повреждён один із атомних реакторів. Приймаються міри по ліквідації последствий аварії. Пострадавшим оказується помощь, создана правительственная комиссия. От вам і все, 17 секунд. Що-то там случилось, створена урядова комісія, постраждалим надають допомогу. До речі, про чиновницьку комісію дуже важливо.
Але це ще пощастило. У випадку землетрусу в Ашхабаді у 1948 році, яке стало найбільш смертоносним за все 20-те сторіччя, взагалі ніде не писали і не казали. Було 100 тисяч людей і нема. Ну і ладно. Але, як не дивно, громадяни прекрасно знали, що відбувається. До речі, дуже цікаво, як вони передавали інформацію один одному. Про це ми теж поговоримо. Авіакатастрофи для початку ми обрали не просто так. Це справді найвищий поверх промисловості. Вищий тільки космос. Рівень розвитку авіації чітко показує рівень розвитку наукового, технічного, промислового потенціалу у вашій країні. Адже авіація – це суцільний висококваліфікований персонал. Це передові конструкторські бюро, це точна промисловість, яка виготовляє безліч приладів, авіоніку, авіаційні двигуни та верстати, на яких все це має виготовлятися. Це найкращі і найдисциплінованіші робітники. Це добре підготовлений інженерний корпус, школи пілотів, школи диспетчерів, передові технології для побудови аеропортів та необхідного радіоелектронного аеропортного обладнання і висококваліфікований та дисциплінований персонал, який все це обслуговує. Як висновок, якщо ви маєте авіапромисловість або авіаційні хаби, то можна сказати, що з висококваліфікованими кадрами і розвитком у вас краще, ніж більшість країн другого та третього світу. Ну і відповідно, якщо у вас авіакатастрофи трапляються за незрозумілих причин, зокрема тому, що авіадиспетчер може заснути на робочому місці, а за функціоналом аеропортної інфраструктури слідкують так-сяк, то можна сказати, що у вашій країні великі проблеми. В СССР, на перший погляд, з авіацією було все гаразд. Країна довгий час змагалася з США у побудові бойової авіації, мала свою стратегічну авіацію і в реактивну еру навіть увійшла разом з західними країнами у середині 50-х. Сама проєктувала і будувала реактивні пасажирські літаки і нібито тримала рівень. Але якщо подивитися детальніше, все було інакше. Літаки будувалися із запізненням, збудовано їх було значно менше, ніж в США. Наприклад, за весь час існування СССР було збудовано більше 8 тисяч комерційних літаків. Більша частина з них – всілякі Ан-2, кукурудзяники. В США в той же час було збудовано більше 100 тисяч комерційних літаків. Ну і про рівень комфорту і якості цих літаків, а також їх місткості у порівнянні з американськими та британськими, а з 1970 року і французькими, нема про що говорити. І про кількість авіакатастроф теж показник. Ми взяли їх одразу після Другої світової. По-перше, з того часу країни почали показувати більш-менш нормальну зрозумілу статистику. По-друге, масова пасажирська авіація в СССР розвивається саме після цього періоду. Порівнювати ми будемо Сполучені Штати Америки, звісно, з СССР, який змагався з Америкою у всьому. Отож, з 1941 по 1991 рік в СССР сталося 202 авіакатастрофи. Це в середньому 4,5 на рік. І це тільки ті, що нам відомі. Тому що в СССР було багато всіляких відомчих аварій, про які ніхто міг нічого і не розповідати толком. Таку ситуацію чудово ілюструє історія, коли при пошуку в тайзі одного літака знайшли ще один. Як вони там опинилися і які галузі належали, незрозуміло. Катастрофи часто замовчували, особливо коли вони мали локальний характер. На той же час США за цей період сталося менше 192 катастрофи, це приблизно 4-3 на рік. Менший показник. Так, звісно, літаки американських компаній билися і в інших країнах, але і літаки інших країн розбивалися в США. Тож можна вважати, що в цілому статистика приблизно відповідає початковим цифрам. Крім того, тут пораховані всі катастрофи, навіть приватних невеликих літаків. Але наглядно ми побачимо велику різницю, коли порівняємо ці катастрофи з кількістю пасажироперевезень. Бо приблизно рівні цифри набувають різного відтінку. І тут ми використовували для совєтських даних статистику Міністерства цивільної авіації СССР, а для США – щорічний аналітичний огляд Airlines of America, де наводиться вся статистика за рік. Отож, в 1946 році в СССР було перевезено 600 тисяч пасажирів, в США – 13 мільйонів. Різниця в 20 разів. У 1950 році в СССР було вже 1,6 мільйонів пасажирів, а у США – 19. В 60-му до СССР літали 16 мільйонів людей, тобто за 10 років кількість пасажирів виросла в 10 разів, а у США – 57. Все одно втричі більше. У 1970 році в СССР було перевезено 71 мільйонів пасажирів, а в США – 169. В 1980-му – 104 проти 316, а у 1991-му – 140 проти 470. Тобто США завжди переважала СССР в кількості пасажироперевезень. То в 10, то в 3, то в 2, то в 4 рази. Тож як мінімум двічі, а то і втричі, флот комерційних
компаній США переважав весь повітряний флот СССР в одному моменті. Тож можна сміливо робити висновок. Кількість авіакатастроф в СССР було більше за Сполучені Штати Америки. Важливо подивитися і на іншу статистику, коли катастроф було більше. В США зі 192 катастроф, 120 катастроф сталося за перші 22 роки, з 46 по 68. За іншу половину періоду, з 69 по 91 роки, сталося 72 катастрофи, значно менше. Тому що літаки ставали сучаснішими, безпечнішими, а управління авіарухом більш досконалим. В СССР 200 загон катастроф поділилися інакше. Вони абсолютно рівномірно розподілені по роках. А у 80-х в середньому в СССР траплялося авіакатастроф навіть на 1,5-2 рази більше, ніж в США. І це дивно. В тих самих Сполучених Штатах Америки наростав флот, але технологічність брала своє і кількість катастроф справді зменшувалась. То в Совєтському Союзі все було інакше. І тому є причини. Совєтські літаки були часто побудовані наспіх. Наприклад, перший совєтський реактивний пасажирський літак Ту-104 взагалі будувався разом з Завонов. Причому догнать і перегнать сенсу не було ніякого, бо тоді, всередині 50-х, вже повним ходом регулярні рейси виконував реальний перший реактивний пасажир – британська комета. Вона теж була сирувата і пережила пару авіакатастроф через те, що людство не знало про таке явище, як втомлюваність металу на великій висоті і швидкості. Саме тоді вікна в літаках з прямими кутами замінили гострими ілюмінаторами, бо від тиску на великій висоті комети розривалися саме у вікнах. Совєтські конструктори все це врахували, тим паче, що англійці ділилися своїм досвідом. Але Ту-104 все одно вийшов літаючим гробом. З 200 побудованих літаків розбилося 40 штук, 20%. Це при тому, що інтенсивність їх рейсів була непорівнювана з західними аналогами. Поет Євген Євтушенко навіть написав вірш на манер поховального маршу. Ту-104 – самий лучший самоліт, за 2 минути до могили довезет. І написав він це якраз після того, як ледь сам не розбився в 1958 році на цьому літаку. Він мав летіти, але спізнився на рейс, і, як виявилося, йому дуже пощастило. Той літак розбився, а все тому, що після того, як він через погодні умови впав у штопор, командиру просто не вистачило куту нахилу руля, щоб вирівняти машину. Тобто мало місце абсолютно глупа конструкторська недоробка Туполєва. І, до речі, так розбився не один Ту-104 перед тим, як даний косяк знайшли. А ось пілот Гарольд Кузнєсов, який якраз і вів літак, на який не сів поет Євтушенко, коли зрозумів, що літаку кінець, використав можливість, щоб підказати совєтським конструкторам, де вони накосячили. Під час падіння він надиктовував як пілот-випробувач по рації диспетчеру, що літаку банально не вистачає нахилу руля стабілізатора. Справжній пілот. Проблема з совєтськими літаками була не лише в тому, що їх робили на швидкоруч, а також в тому, що вони були де-факто відповідями на відповідні розробки Заходу. Дуже часто на виробництві закривали очі на ті чи інші недоліки. Наприклад, пілоти вважали, найбільш вдалий і найбільш масовий совєтський авіалайнер Ту-154 де-факто військовим і вкрай складним для керування, як для пасажирського літака. Це при тому, що він є ровесником Боїнга 737 перших моделей, але сам я спробую відповіді на інший американський лайнер Боїнг 727, який з'явився на рейсах років на 10 раніше. Літаки Ан, наприклад, взагалі першопочатково розроблялися як військові, а потім з них робили пасажирські версії. Відповідно, і вимоги до них були зовсім іншими. Не дивно, що деякі моделі ранніших Анів, такі як Ан-10 і Ан-12, навіть совєтські люди страшно боялися. Але найбільшою проблемою совєтської авіації була відсталість. Замкнута соціалістична економіка ніяк не слугувала конкуренцію і розвитку, і компанії, які виробляли дані літаки, дуже сильно страждали від дефіциту і технологій, і рішень, і багато чого. 35 тисяч футів. Ні, стривайте. 34. Ні, цей показник зменшується. Та що це з ним? О, Боже! Боже, автопілот! Він здувся! Суть була в тому, що поки світова авіація глобалізовувалася, обмінювалася досвідом, проблеми, які з'являлися в авіації, справді вирішувалися разом, потім вони передавалися ці рішення один одному, по суті, авіація ставала безпечнішою, якіснішою, то совєтська авіація варилася у власному соку, і комунікація між розробниками була не такою прям і доброю. І загалом, це одна з відповідей на питання, чому під кінець свого існування в Совєтському Союзі
кількість аварій не зменшувалась, а в Сполучених Штатах і взагалі в розвиненому світі навпаки зменшувалась. Ще в Совєтському Союзі додавалася ця топорність, коли всі проблеми вішалися на екіпаж, а не тому, що він так був поганий. Ну, як так могло б бути? Совєтський самоліт сам у лучшій мірі і дає там жару всім іншим. Звісно, це людський фактор. Це не фактор розробників. Ну, ви як? Ви що? Тобто, ви хочете сказати, що совєтський самоліт призвів до смерті людей? По суті, помилки не визнавалися і лише збільшували кількість катастроф. Тут дуже показовує катастрофа польського Іл-62 літака совєтського виробництва у 1987 році під Варшавою. Хвіст літака запалав, вогонь перебив гідравлічні лінії. Літак втратив керування та впав у Кабацькому лісі. Загинуло 183 людини. Щось подібне сталося за 15 років до того в Східній Німеччині, коли ніхто висновків не зробив. Комуністична Польща, хоч теж була, м'яко кажучи, не найкращою державою, але все ж вирішила провести розслідування і прямо назвала конструктивні проблеми двигунів літака причиною катастрофи. Ставок повівся по-свинськи, зайняв позиції в стилі «Ви все врьоті». Врешті-решт поляки продали тупо всі Іл-76 і перейшли на Боїнги. Друзі, 4 місяці тому ми запустили школу останнього капіталіста. Велика кількість людей вже пройшла наші курси і справді дякує нам за роботу. Ми намагаємося справді тримати високий рівень разом з нашими друзями, які є справді спеціалістами і мають великий досвід в інвестуванні, підприємництві і, звісно, в знанні економіки. На наших курсах ви поглибите свої знання самої економічної теорії і, звісно, краще зрозумієте, як поводитися з грошима. У нас є курси економічні, інвестиційні і фінансової грамотності та підприємництва. Тому заходьте, посилання під цим відео, дивіться, і ми будемо раді вас бачити. Взагалі, це був біч Савка – все вішати на пілотів. Ви знавали проблему при проєктуванні літака вже тоді, коли відвернутися було практично неможливо. Та навіть коли звинувачували пілотів, висновків не робилося. Тих самих Сполучених Штатах Америки, після того, як пілоти робили помилку, ситуацію вивчали і думали, як зробити все можливе, аби наступні покоління пілотів не вдавалося до такої практики. Тобто американці задумувалися над питанням, можливо, ми неправильно навчаємо, можливо, ситуація була неординарна, ніколи ніким не проговорювалася, її треба справді розібрати на атоми. Можливо, самі пілоти були перевтомлені, бо графік був нелюдський і треба було щось змінювати. Тобто американці задавали конкретні питання, чому пілоти роблять помилки. Тобто в США помилка не означала провину пілота автомату. Тоді як в Совку навпаки. Винен пілот. І должен розстріляти всіх, і сім'ю, і всіх, кого попало. Це така логіка Савка. І тут дуже показово є 3 авіакатастрофи Савка, які розповідають і красномовно показують всі проблеми, про які ми зараз говорили. Перша сталася з тим самим Ту-104 в колишньому Ленінграді у 1981 році. І так тільки-но злетів, як задрав носа, втратив швидкість і впав. Всі на борту загинули. А на борту перебувало кілька десятків офіцерів, 3 генералів, 13 адміралів, 12 полковників та капітанів першого рангу на чолі з командувачем Тихоокеанського флоту адміралом Еміном Спірідоновим. Вони поверталися у Владивосток зі штабних навчань. Фактично флот було обезловлено. Диверсію відкинули одразу, бо аеродром був військовий, а коли почали копати, з'ясувалася ганебна правда. В ті часи тотального дефіциту адмірали з генералами набивалися по повній і тягли у свій Владивосток все, що могли вивезти з Ленінграда. Телевізори, холодильники, магнітофони, взуття, одяг, навіть папір офісний. Літак злітав перевантажений, все це добро так спішно пхали в багажний відсік, що не закріпили як слід. При відриві від злітної смуги воно все сунулось взад і літак просто задрав носа. Такий безглуздий кінець. Комісія встановила, що командир екіпажу Інюшин постійно жалівся про те, що кількість пасажирів була завжди більшою, ніж того вимагала специфікація. Тобто часто брали друзів, родичів, тягнули просто в салон. І, звісно, він жалівся про кількість багажу, що справді це дуже небезпечно. Але всі його скарги відкидалися, бо він якийсь там підполковник, а летіли адмірали і генерали. Ви що? Інша історія, яка просто не вкладається в голові, стала найбільшою за кількістю жертв авіакатастрофою в Совєтського Союзу. В 1985 році в Узбецькій Совєтській Республіці впав під невеликим містом Учкудук Ту-154. Загинуло 200 людей. Він летів з узбецького міста Карши у Ленінград. Аналіз чорних скриньок виявив, що літак піднімався на авіапілоті в неймовірно спекотну літньому повітрі на свій ешелон, тобто висоту польоту. І коли він її набрав, швидкість була мінімальна, і він почав завалюватися. Екіпаж почав нервово реагувати на критичну ситуацію.
і звалив літаку штопор, з якого той вже не вийшов. Враховуючи, що дії екіпажа на важелі управління були от справді як у п'яного мужика, то і вирішили, що пілоти і команда просто заснули. Ну і начебто прокинулися вони вже після того, як сама машина почала сигналізувати про позаштатну ситуацію. І одразу не включилися в проблему, і тому вирішити її не змогли. Випадок просто аховий, і комісія вирішила, що це просто була помилка екіпажу. Родичі не погодилися і почали розбиратися. І з'ясувалося, що аеропорт вильоту був зданий в експлуатацію під червону-червону дату, і треба було поспішати. Тому там не було ані лавок, щоб посидіти, ані кондиціонерів, ані кімнат відпочинку для екіпажів. Ну не може ж бути такого, щоб виліт затримали, і екіпажу треба було десь перечекати, правда? А так і вийшло, що екіпаж з пасажирами тинявся аеропорта в літню узбекистанську спеку майже до пух, буквально на ногах. Колеги пілотів, які змушені були вилітати в ті ж дні звідти, неодноразово заявляли, що в такому стані летіти просто не можна. Вони просто ледь свідомість не втрачали від спеки та втоми. Пілот-випробувач Володимир Мезох прямо заявив, маючи інформацію від джерел, що як тільки екіпаж сів у літак, трохи холодився, відірвався від землі, то пілотів просто заморило, і їх дії в критичній ситуації явно не були чіткими і скоординованими. До речі, за таку критику в Совєтському Союзі можна було отримати по шапці, але Мезох був в привілейованому становищі і мав можливість говорити, що думає. Не менш показова авіакатастрофа була в Омську, яка сталася на рік раніше, в 1984 році. Щоб не офігіти від рівня, ми спробуємо розповісти коротко. Черговий Туполь заходить на посадку, ніч, йде сніг, і тут начальник зміни снігоприбиральників вирішує виїхати машинами на злітну смугу, той сніг прибрати. Сигнальні лампочки на машинах не працюють, на це всім все одно, але це ще було півбіди. Керівник прибиральників все ж телефонує диспетчерам, щоб дізнатися, чи є хтось на посадку в ці хвилини, чи ні. Але диспетчери між собою не спілкуються. Один дав дозвіл літаку на посадку і заснув, тому не відповідає. А іншому диспетчеру, той, хто спить, просто не сказав ні про літак, ні про машини на злітній смузі. Тому інший нічого не перевірив і сказав, о, точно треба почистити, виїжджайте. В результаті літак, який нічого не знав від диспетчерів, крім дозволу на посадку і не бачив сигнальних ламп на машинах, яких не було, сів прямо на прибиральників, 170 загиблих. Вижили лише 4 пілоти і одна стюардеса. І на диво пілотів не звинуватили, не посадили, а посадили диспетчерів, які не виконали свої роботи. Але факт є фактом, що бардак в аеропортах був суцільним і постійним. До речі, тут проявляється одна з теж проблем соціалістичної системи, коли все робиться для галочки показово, а насправді існують паралельні, якісь невідомі системи комунікацій. Це як в економіці, начебто існує офіційна чергами, а існує чорний ринок, де є ці всі фарсовщики, міняли і інші, які намагаються хоч якось заповнити те, що не може зробити план. Простите, хто з вас Діма? Я Дима, в чем дело? Я от Олега Николаевича. Какого Олега Николаевича? Приятеля Анитоща. А, слушаю вас, в чем дело? Вы пишете? А, да, пожалуйста. Мне нужен магнитофон заграничный, американский или немецкий? Вот есть очень хороший, отечественный. Спасибо, отечественный не подойдет. И вот в авиации было так само, начебто є офіційна система, як треба робити, ці це показують, показують начальство, що у нас все добре, у нас є тут процедури і таке інше. А насправді існує паралельна форма комунікації, що хтось там щось сказав, хтось заснув, хтось не встав, хтось не відреагував, і все це приводило до великих катастроф. А все тому, що совєтська держава привчила населення, що все робиться для показників. Починаючи від першої п'ятилітки, треба показати, що ти виконав план, що ти все зробив краще, ніж рік тому, бо інакше у премії не дадуть, або в деякі роки могли і розстріляти. Тотальна централізація призводила до того, що з одного боку всі рішення, навіть найменші, приймалися або в столиці республіки, або в Москві. І ти не міг на них ніяк вплинути, ти букашка і мав показати результат, інакше тобі кінець. А з іншого боку, Москва далеко. Натягни якусь суму на глобус, покажи щось авансом, що в тебе вже все зроблено. Комісія все одно не завтра приїде, потім доробиш. А навіть якщо завтра, з нею можна і домовитися. Бо якщо вона в тебе щось і виявить, то все одно не напише про це. Бо це ж твоє керівництво, районне або республіканське. Муситиме визнати, що у них отака от фігня відбувається, і тоді вже з самої Москви приїхати можуть голови полетять. Та ні, краще якось тут, на місці розрулив. І так було з усім. Від надоїв і смертності скотини у колгоспі до рівня догляду аеропортом або ремонту авіаційної техніки. Ну і наслідки всім зрозумілі. Тому от і виходить цей дисонанс, що начебто в тоталітарній системі був
суцільний бардак. І це стало причиною не тільки авіаційних, а багатьох інших катастроф. Найбільшою з яких стала катастрофа двох пасажирських поїздів під Уфою у 1989 році. Їхали собі два поїзди по суміжних коліях, зустрілися в низовині. Ну нічого такого, часто буває, що повз ваш поїзд інший пролітає, можна і у віконечко помахати комусь. Але тут несподівано стався вибух, і вагони розкидало на сотні метрів в різні боки. Загинули 575 людей, з них 140 дітей, 623 людини було поранено, 200 з них залишились інвалідами. При розслідуванні з'ясувало, що найближчий трубопровід пропускав нафтопродукти, його ніхто не обслуговував, а всі звіти про огляд були лише на папері. Вони виправдовувалися, що накопичився газ в низині, поки його концентрація не набрала критичного рівня. І коли поїзди зустрілися, один з них трохи пригальмував, а далі, чи то з-під коліс вагона, чи з пантографу, тобто струмоприймача, злетіла іскра. І все. Але другий акт драми стався, коли КГБ і керівництво залізниці виявили, що машиністи і провідники поїздів, а також місцеві жителі, скаржилися на запах газу цілий місяць до аварії. Ось як це описує Олексій Годок, тодішній заступник начальника пасажирської служби Уральської залізниці. Як показала перевірка, скупчення газу йшло там протягом 20-25 днів. І весь цей час там йшли поїзди. Щодо продуктопроводу з'ясувалось, що там не велося жодного контролю, незважаючи на те, що відповідні служби зобов'язані регулярно стежити за станом труби. Не менш трагічним і в той же час суто совєтським були і катастрофи на воді. Найбільшою стала катастрофа лінкора «Новоросійськ» 29 жовтня 55 року, який колись був вилучений у Італії та перетворений на головний бойовий корабель Чорноморського флоту. Він собі пришвартувався до причалу і несподівано вибухнув. Загинуло більше, ніж 600 матросів. Вибух, як з'ясувалось, був ззовні. Коли обслідували бухту Севастополя, то виловили звідти більше 30 мін часів Другої світової. І це через 10 років після війни, без командирів. А жертв було так багато, бо віце-адмірал Пархоменко вирішив, що весь бойовий склад має боротися з вогнищем на кораблі, і ніхто корабель покидати не має права, поки не буде погашено все зроблено як надо, справжній совєтський генерал. Уморім просто купу людей, нового нищі, аби все було як порядочок, правильно. А як наслідок судно просто перевернулося і втопло разом з матросиками. На дно! Дно! На дно! Адмірала майже одразу було понижено в званні до контр-адмірала, але не хвилюйте за нього, з ним все було добре. Через 5 років йому повернули звання і поставили керувати курсами для офіцерів. Хороший, напевно, викладач був. Ще одна велика катастрофа подібного масштабу сталася влітку 83-го року. Вночі пасажирський теплоход Олександра Суворов взяв і врізався в міст через Волгу в місті Ульянівськ. Ну, просто зайшов не в центральний проліт моста, який був високий, а вбічний. В результаті мостом зрізало всю верхню палубу корабля. Загинули і керівні члени екіпажу, які безпосередньо керували судном, і майже 200 пасажирів. Як з'ясувалося пізніше, капітан спав в своїй каюті. Вахтовий читав книжечку, а рульовий був новенький і не знав, куди плисти. До того ж, міст не освітлювався. Класика. Все це справді ілюструє Совок. На жаль, дуже багато людей гинули. Всі ці проблеми створювали і інші катастрофи, куди більші, які аукаються нам дотепер. Це найбільш проблемна спадщина Совєтського Союзу, адже вона вплинула на екологію багатьох районів України і загалом планети, а також вплинуло на долі і здоров'я багатьох людей. А так всі, звісно, знають про Чорнобильську катастрофу, та мало хто знає, що в Совку було аж 8 серйозних ядерних аварій. І дві з них за міжнародною шкалою АНС позначені 6-7 ступенем наслідків. Тобто важкі наслідки для населення не тільки країн-резидента катастрофи, але й інших країн. Ну, тобто світова катастрофа. При тому, що в США сталося всього 5 аварій, і жодна з них не мала світових наслідків. Найсерйозніша аварія на АЕС, Три Майл Айленді, має лише 5 ступінь наслідків. Якщо коротко, це навіть не евакуація найближчих населених пунктів. Ніхто не загинув. А от СССР породив як мінімум 2 катастрофи, які призвели до глобальних наслідків. І першою стала Кіштимська катастрофа в місті Озерць на Уралі на хімічному заводі «Маяк». Якщо коротко, то вийшла з ладу система охолодження. Те, що вона вийшла з ладу, всі провтикали через примітивну електроніку. В результаті бак, де знаходилося більше 80 тонн радіоактивних відходів, в рідкому стані висушився. Потім вибухнув, і усі пересохлі відходи
цілого букета радіоактивних елементів, цілі десятки тонн відходів розлетілися по площі у 23 тисячі квадратних кілометрів і уразили майже 300 тисяч людей. Це практично територія Київської області, а по населенню – середній обласний центр. Офіційно загинуло більше 200 людей, але скільки насправді ми дотепер не знаємо. Ну і сталося це десь там на Уралі чи за Уралом. Кого це в світі цікавило? А от Чорнобильська катастрофа справді більш значуща інформаційно, зокрема, адже сталося в Європі. І наслідки її були набагато гірші. В принципі, про катастрофу на ЧАЕС знають всі, але треба ще раз зазначити, що винен у цьому був саме Совєтський Союз. Реактор РВПК великої потужності канальний був унікальним совєтським винаходом. І ним дуже пишалися. Але він мав ту саму проблему, що і авіація. Він був унікальний і, на відміну від інших типів реакторів, не будувався західними країнами. Як наслідок, обміну досвідом не було. Цей реактор не допрацьовувався. А його творець, академік Олександров, займав високі посади в системі совєтської науки, був тричі Героєм Соцпраці і просто щемив всіх, хто критикував його дітище. А дітище було справді проблемне. Воно мало ряд совєтських переваг. Просте в будівництві, споживало низькозбагачуваний, дешевший уран, і можна було його перезавантажувати в процесі роботи реактора. Ну як автомат Калашнікова, просто, надіжна, примітивна. Та були і нюанси. Реактор працював стабільно тільки на великій потужності, а на малій він починав працювати нестабільно. Плавати, як машина на льоду. За спогадами персоналу ЧАЕС його доводилося ловити. Крім того, через конструктивні особливості система безпеки реактора, яка дозволяла б зупинити його роботу в критичній ситуації, не працювала в певній його частині. Якраз в тій, в якій почав розвиватися аварійний процес. І всі ці проблеми були відомі, але Олександров і керівництво атомної галузі просто забували на скарги операторів. Типово совєтська історія. І тут треба розвінчати один совєтський міф, який, до речі, прорізав і через серіал «Чорнобиль». Совєтська комісія хотіла зробити крайнім спершу весь персонал, але він в основному помер. Лишився живий з усіх, хто був біля пульта керування, тільки старший зміни – заступник головного інженера Анатолій Дятлов. От його і зробили крайнім, разом із директором станції, який, до речі, в той час спав, бо була ніч. В американському серіалі цей совєтський міф було показано всій красі. Дятлов там взагалі зображується як просто тупоголовий совєтський інженер, який всіх там пригнічує і взагалі нічого не хоче чути про проблеми реактора. Що ти зробив? Я зробив, як ви сказали, вимкнув... Подивись! Не розумію. Не думки, зупинили реактор. Та як вас взагалі сюди взяли? Товаришу Дятлов... Хочеш знову сказати, ви все зробили правильно, притурок нещасний? Перепрошую за незадовільний результат. Насправді, фільм мовчить про те, що там був і інший той, хто вижив. Серед персоналу – це Борис Толярчук. І він чітко згадував в кількох інтерв'ю, що Дятлов був інтелігентною, хоч і вимогливою людиною. І продовжувати випробування будь-якою ціною, незважаючи на те, що в реактора впала потужність, було спільним рішенням всіх присутніх на блоці управління. Але найжахливіше почалося після аварії. Всі усі совєтські біороботи, коли замість кранів з живими людьми очищали дах реактивного блоку від шматків графіту та ядерного палива, неінформування самих ліквідаторів про засоби безпеки, про правила безпеки, через що багато з них отримали важкі дози опромінення. І якраз це в серіалі «Чорнобиль» показано дуже добре. Та що сказати, ошаліла влада просто сцяла в очі людям. Ось вам випуск новин про ЧАЕС літа 1986 року, подивіться. А це само здание станції. Как видите, огромных разрушений, о которых не умолкая твердят средства массовой информации Запада, нет. Поврежден только блок. Подивіться, в кадрі показується повністю зруйнований четвертий ядерний реактор. І він каже, що огромних разрушений нет. Батьки фізики, які досліджували ядерні процеси мого друга, коли дивилися цей сюжет, були шоковані і розуміли, що відбувається. Сам оператор, скоріше за все, вже під час показу цього сюжету помирав. Але люди все одно знали про катастрофу, і не тільки про цю. І про авіаційні також. Бо ідеально працювало сарафанне радіо. Люди передавали інформацію швидше, ніж радіо. У когось родичів КГБ, у когось в партії, у когось серед пожежників, у когось серед фізиків. І вже на момент 1 травня, тобто через 4 дні після катастрофи, коли комуністична влада заради успокоєння вигнала купу людей на першотравневу демонстрацію, то люди в цілому розуміли, що сталася страшна біда, і багато хто проігнорив дану демонстрацію, можливо, перший раз в житті. Наслідки катастрофи теж всім відомі. Втрати території, відселені десятки тисяч людей, що кидали житло, майно, рідні села, домашніх улюбленців, десятки тисяч нових
випадки онкології, депресія примусово відселених, героїзм тих, хто повертався в заражену зону до себе додому, наслідки для сотень тисяч українських дітей, причому в кількох поколіннях, бо хвороби щитовидної залози або селезінки передаються не з покоління в покоління, а через покоління. Ну і, звісно, героїзм ліквідаторів, багато з яких справді розплачувалися своїм здоров'ям заради того, аби зменшити наслідки цієї катастрофи. Але не лише такими ядерними катастрофами Совок загадив Україну. Совєтський Союз активно практикував таку річ, як підземний ядерний вибух. Ну, як ото робимо під землею великий вибух і робимо велику єбість всередині. Якщо ви грали у гру таку Worms, де хробаки знищують один одного різними видами зброї, то ви, напевно, розумієте, про що зараз мова. Таку дірку можна використати як склад, як підземне сховище тощо. В США теж так пробували робити. Зробили кілька десятків вибухів у віддалених районах і зупинились, бо стало ясно, що через численні тріщини в породі, як сховище, такі підземні порожнини не підходять. А СССР зробив більше 120 таких вибухів. В Україні сталося лише два, але наслідки ми відгрібаємо досі і будемо відгрібати ще. Перший стався 9 липня 72-го року в Харківській області, коли бурили чергове газове родовище, яких там багато, біля села Крестище неправильно пробили свердловину. В результаті палаючий газ під великим тиском дав величезний факел, який бив майже рік на кількадесят метрів, освітлюючи і забруднюючи все навколо. І щоб його заглушити, вирішили зробити підземний ядерний вибух. Вибух – це хороша ідея, він збивав полум'я, є така технологія, як гасити нафту та газ. Але тут совєтські інженери накосячили, і газ продовжував бити фонтаном. Засипали його лише за рік. Скільки загинули інженерів, ніхто не рахував. Та Совєтському Союзу це було не потрібно. Йому життя людей були абсолютно неважливі. А інформацію, звісно, засекретили, тому люди не розуміли, чому так збільшується кількість онкозахворювань до 1991 року. Потім, звісно, інформація була оприлюднена. І дотепер ці райони потерпають від тої катастрофи. Другий вибух стався 16 вересня 1979 року у шахті Юникомунар в Єнакіому. Шахта була проблемна, там були часті викиди метану, сувугілля, і щоб це все перетряхнути, було вирішено провести підземний вибух. До сих пір потужність заряду засекречена, але називають потужністю 0,3 тонн тротилу. Ніби небагато, але стало достатньо, щоб заблуднити всю шахту. В результаті видобуток вугілля в наступні роки припинили, а шахта стала навпаки приносити збитки, бо води треба було відкачувати, а це гроші. У 2014 році проксі Москви, бойовики так званої ДНР, пограбували ті насоси і забрали їх та продали там на металоломи різні. А вже 18-го року окупаційна влада заявила, що ніхто нічого вже ремонтувати не буде, тому є велика загроза, що ці води дійдуть до ґрунтових. Місцеві мешканці бояться пити воду з колодязів. Крім того, ця шахта гідравлічно пов'язана з кількома іншими хімічно забрудненими копальнями. Їх заповнення створює ризик практично неконтрольованого затопленого об'єкта. Цей радіоактивно-хімічний коктейль, як брудна бомба, несе масштабну загрозу як екології, так і здоров'ю та життю людей далеко за межами України, якщо йому вдасться просочитися через Азовське і Чорне моря, потрапивши до Середземного. Виникає питання, а навіщо так було робити? Є і американський досвід, і вже совєтський навіть досвід. Хоча совєтський, звісно, ніхто не збирав, не акумулював і не обдумував. Треба було все робити як колись, простіше і начебто ефективніше. Хоча ефективність тут, звісно, дуже відносна. Ефективність, можливо, тактичного рівня, а стратегічного – це володіє таких наслідків, що всі ці короткострокові вигоди просто зникали на фоні тих страшних наслідків, які робили совєти. Загалом система була такою, що краще було виконати розпорядження з Москви пошвидше, ніж мати проблеми. А оці всі довгострокові проблеми, то будуть мати інше покоління. Я вже не буду на посаді. Мене нічого не хвилює. Але на цьому СССР не спинився. Він любив проводити ядерні навчання, особливо в часи активної фази холодної війни в 50-х. Вони проводились на Новій Землі, в Семипалатинську, але найбільшими стали тоцькі навчання 1954 року, якими командував м'ясник Другої світової маршал Жуков. План був такий – атомною бомбою розбиваємо оборону ворога, і далі в цю дірку йдуть танкові і піхотні підрозділи. Ясна річ, без будь-якого захисту. Так і зробили. Як наслідок, 45 тисяч молодих строковиків, совєтських військовослужбовців отримали критичні дози опромінення. Також великі дози опромінення отримали 10 тисяч місцевих мешканців. Хтось скаже, а американці теж таки проводили в 50-х роках? Так проводили, але є нюанси.
Так, дійсно, подібні навчання були в пустелі Desert Rock, і про це є просто сюрреалістичні фото і відео. Але, по-перше, це був великий закритий полігон. Там не було постраждалих мирних місцевих мешканців. По-друге, американські солдати мали, бодай, базовий протирадіаційний захист. А по-третє, про них піклувалося потім, на відміну від совєтських, яким було навіть заборонено розповідати про ці навчання. Отак помирала людина на очах, танула, а сказати нічого не могла лікарю. Хоча, якби й сказала, що б це дало. І здавалось би, ну далі вже нікуди просто. Іти вже нікуди не можна, але теж Совєтський Союз. Вони могли йти в своїх бажаннях знищувати людей. Здавалось би, а що тут такого? Катаклізм природній є природнім катаклізмом, причому здесь совєтська власть. А совєтська машина робила все можливе, аби розширити і поглибити наслідки природних катаклізмів. По суті, совєтська система ніколи не звітувалась перед громадянами. І було все одно щодо життя конкретної людини. Першою такою катастрофою став землетрус в Ашхабаді в Туркменістані. 6 жовтня сув тектонічних плит призвів до ударів магнітудою 7,5 по шкалі Ріхтера. Місто і навколишні населені пункти були зруйновані. За оцінками туркменських істориків, загинуло більше 110 тисяч людей. Ось фото міста після землетрусу. Їх небагато. Чому? Бо про це ніде не повідомляли. І заборонили навіть пускати туди кореспондентів. Багато людей в СССР дуже довго про це навіть не знали. Потім комісія буде дуже довго розбиратися, а як так сталося, що, по суті, наслідки катастрофи були такими великими, а виявилось, що з Туркменістану витягували всі можливі ресурси, зокрема і людські, і ніхто в кваліфіковані кадри не вкладав. А по тому це і привело до дуже важких наслідків, особливо при будівництві. Будували дуже неякісно. Ну і, звісно, рятувальників теж не вистачало. Як наслідок, старі будівлі не ремонтувалися, а нові зводилися за більш простими технологіями, грубо кажучи, в пів цегли. Все це легко завалилося, а рятувальних робіт ніхто не проводив. Навпаки, щоб про це не дізналося, в район лиха обмежили доступ людей навіть з суміжних регіонів. Тож, може б, і людей можна було більше врятувати, але Солок проявив себе знову. Наступний землетрус з такими ж наслідками стався в Вірменії 7 грудня 1988 року і знищив кілька міст країни. Загинули 25 тисяч людей, більше 500 тисяч лишилися без житла, більше 200 тисяч були поранені. Цілий регіон Вірменії був фактично знищений наші бойовими діями. Причиною великої кількості смертей назвали старі технології будівництва, тобто безкаркасні панельні хрущівки та їм подібні конструкції, а також низьку якість роботи при рятувальних заходах. Не вистачило медикаментів, людей, пального, справної техніки, бо старі совєтські зіли постійно ламалися. Не було їжі, аптечок, води, навіть ковдр. Люди просто замерзали на своїх руїнах. Оскільки СССР, навіть незважаючи на аварію в Чорнобилі, не був інтегрований до міжнародних організацій допомоги, то вони просто пізно прийшли на виручку, банально не встигли. А СССР в перший день катастрофи навіть і не просив. Що тут скажеш? Совєтська машина вибудована під ідеологічне керівництво однієї партії, яка не терпіла інакодумства, конкуренції, альтернативної думки, завжди керувалася з жорсткою комуністичною доцільністю. Тому не рахувалася ні з таким поняттям, як людське життя, ні з таким поняттям, як екологія, ні з таким явищем, як доля майбутніх поколінь. Саме тому створювала небезпечні літаки, частина впаде, не біда, зате побільше побудуємо. Совєтська система створила абсолютно неконкуровану, закриту, замкнену систему, де будували пошвидше і подешевше. Потім, звісно, ця промисловість розвалася нафіг, окрім ресурсної, тому що не витримувала конкуренцію зі світом після того, як відкрилися кордони в 90-х роках. Але кого зараз це цікавить? Часто люблять розповідати про те, що от у нас було, у нас працювало, а те, що цей завод навіть по совєтському бюджету був збитковий, вже не кажучи, коли він вийшов на конкуренцію зі світом. Ну, про це говорили мало. Тому, як висновок, треба сказати, що це дуже сильно било по життю людей і б'є зараз цими наслідками швидких, ефективних і дешевих реакторів. Ефективних, звісно, в лапках. А так система раділа це всім циферкам, звітам, лояльністю людей. Ну, це ж найголовніше було для Совєтського Союзу. Совєтський Союз ніколи не шукав природньої легітимності, довіри в суспільстві. Він просто створював систему, яка принижувала і робила так, аби люди брехали один одному. А люди адаптовувалися здебільшого, особливо ті, які там отримували якісь керівні посади. Це ж селекція відбувалась негативно, так? Тому система сама собі брехала, взаємодіяла таким чином, і начебто все було добре. От висохло море, і немає його, так? Ну, нічого таке буває. До речі, у нас є великий лонгрід на телеграм-каналі з приводу Аральського моря. Подивіться, це ще одна катастрофа штучна, до якої привів Совєтський Союз. Ми багато сьогодні не розповідали про це, тобто взагалі не розповідали, а от ви можете зайти на наш телеграм-канал, буде посилання в описі, і почитати цю чудову статтю, яка ще раз характеризує нелюдськість
цієї комуністичної совєтської системи. А загалом всі ці проблеми накопичувалися, поки ця совєтська система остаточно не рухнула. Як висновок, просимо, дорогі друзі, якщо у вас є ще знайомі, які там ностальгують по Совєтському Союзу, покажіть це відео, їм буде дуже корисно. І як висновок остаточний, ніколи не ведемося на пропозиції будувати замкнені системи, неконкуренційні, де не поважається свобода і права людини, де немає ринку, де все керує якась незрозуміла партія, на яку немає жодного впливу. Такої системи нам не потрібно. Нам потрібно, звісно, демократична Україна, яка рухається в Європу. Для цього ми маємо, звісно, і захистити себе, і захистити нашу свободу. Дорогі друзі, підтримуйте наше військо, як можете. Ну і залишайтеся з нами, дивіться наше відео, ми будемо продовжувати робити якомога якісніше цікаві відео. До зустрічі!